На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Від початку доби на сході України ворог двічі порушував режим тиші із застосуванням забороненого озброєння. Поблизу Причепилівки противник обстріляв українські позиції з мінометів 82-го калібру. А неподалік Станиці Луганської застосував важкі міномети 120-го калібру. Втрат серед військовослужбовців немає. Школярами з Донбасу, які живуть у прифронтовій зоні, українські військові допомогли здійснити незвичну мандрівку. Малечі влаштували екскурсію до соляної шахти. А на глибині майже 300 метрів ще й святкову виставу показали. Репортаж Руслана Сміщука. Десятки школярів із прифронтової смуги. Дехто з них навіть не бачив мирного життя. Сьогодні в Дітлахів незвичайний день. Святкова екскурсія у соляні шахти. Перед спуском – короткий інструктаж. Проїжджаємо 100 метрів вниз і може закладувати ушки. Будьте готові до цього, що вас може заложити ушки. Тут, на майже 300 метрів під землею, все схоже на казку. Майстри прикрасили галереї містичними барельєфами та скульптурами із солі. Петрович зобразив нашого шахтерського духа. Це наш шахтерський дух. Он имеет даже свое имя, детки, смотри, добрый Шубин. Красиво очень, ну неожиданно вообще. Думали, що тут просто був тунель, а оказується, дуже красиво тут. І, звісно, втриматися і не спробувати стіни на смак просто неможливо. А ще набрати торбинку солі із собою – це, до речі, самі гіди радять. На всі біч різноманітні арт-об'єкти. Звісно ж, усі солоні. Ну, а це найбільший в Україні кристал солі, важить понад 6 тонн. Підземну екскурсію для дітей з прифронтових селищ влаштували українські військовики. Командування об'єднаних сил проводить святкову акцію для дітей війни, для дітей з особливими потребами, для дітей-сиріт, для дітей з родин внутрішньо переміщених осіб. Діти просто у захваті. А наприкінці екскурсії дітям подарували смаколики і влаштували справжню святкову виставу. Цей творчий волонтерський колектив приїжджає на Донбас уже в 30-те. Хочеться почати обнулитися і почати новий етап хорошої справи, справжньої справи. Справа, яка буде мати певний резонанс для дітей, для аудиторії, яка знаходиться тут, і для якої необхідно привозити яскраві, цікаві речі. Із Донеччини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Україна після 10-річної перерви повертається у космос. Компанія SpaceX відправила на орбіту український супутник Siege-2-30. Запуск відбувся на мисі Канаверал у Флориді. Процес транслювали онлайн на YouTube-каналі компанії Ілона Маска. Супутник Siege розробляли в рамках національної космічної програми. Він буде знімати поверхню Землі та моніторити іоносферу. Востаннє український супутник виводили на орбіту влітку 2011-го, але за рік з ним втратили зв'язок. Запуск нового апарату допоможе заощаджувати чималі гроші, бо зараз, наприклад, Україна змушена купувати багато розвідданих із космосу для військових. Ми отримуємо не тільки від партнерів інформацію, а дуже хочеться нарешті отримувати самим, мати свою власну інформацію. Це дуже важливо. Не тільки те, що нам пропонують, а все, що ми зможемо бачити. Пожежа в одному з найстаріших вишів країни, Харківському національному університеті імені Каразіна, налякала містян. По обіді з вікон другого поверху повалив густий дим, а всередині приміщення завили пожежні сирени. Де сталося займання і коли вдалося приборкати вогонь? Про це далі. Запах диму в приміщенні Каразінського університету його працівники і студенти відчули о пів на першу дня. У виші одразу ж спрацювала пожежна сигналізація. Почалася евакуація. Сирена прозвенела очень тихо, мы сначала не разобрали, что произошло, продолжили сидеть, через время вышли, видели, что люди бегают, и решили выйти тоже. Вышли на заднюю часть, увидели, что задымление по центру, там, где приблизительно актовый зал. На вулицю вийшли близько 300 студентів і викладачів. Рятувальники надали пожежі найвищий номер виклику і відрядили туди 8 бригад та півсотні рятувальників. Дим із вікон будівлі університету здіймався з 2-го до 5-го поверху. Було дуже сильне задимлення, працювали в апаратах захисту органів дихання і зору. Горіли підсобки під сценою актового залу на 2-му поверсі.
Зараз проводиться розборка, перевірка конструкції, суміжних приміщень. Ускладнення, що звужений підхід і диму нікуди було діватись. Постраждалих немає, кажуть рятувальники. І це завдяки вчасним і злагодженим діям працівників університету. Негайно евакуювали всіх людей, які знаходились в будинку. Близько 300 чоловік. За годину вогонь вдалося приборкати. Усі речові докази передали експертам пожежної лабораторії. Саме вони з'ясують причину загоряння. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер» Харків. У Євросоюзі ще на півроку продовжили економічні санкції проти Росії. Відповідне рішення ухвалили через дестабілізаційні дії з боку РФ проти України. Ці заборони вперше запровадили в липні 2014-го. Вони спрямовані на обмеження доступу до ринків капіталів ЄС для певних російських банків і компаній. А також унеможливлюють фінансову допомогу для російських фінансових інституцій. Окрім того, санкції блокують прямий або непрямий імпорт, експорт і передачу всіх матеріалів, які стосуються оборони. А от у Сполучених Штатах спроба застосувати санкції проти Північного потоку-2 успіхом не увінчалася. Сенат країни відповідний проєкт закону відхилив. Положення документу, підготовленого сенатором Тедом Крузом, мали зобов'язати американського президента запровадити санкції проти усіх посадовців та структур, пов'язаних з новим російським газогоном. Натомість до розгляду прийнято альтернативний законопроєкт, що передбачає широкі санкції проти російських урядовців та військових, а також банків у разі, якщо Москва розпочне військові дії проти України. У французькому місті Пюто кожен охочий може відвідати собор Паризької Богоматері віртуально. Для цього там створили спеціальну екскурсію. Більше про інновацію Владислав Політ. У французькому місті Пюто організували віртуальну екскурсію собором Паризької Богоматері. Кожен охочий може надіти VR-окуляри доповненої реальності та переміститися в атмосферу Нотр-Дам-де-Парі. 45 хвилин розповідей про визначну історичну пам'ятку не лише для Франції, а й усього світу. Кожен, хто надіне VR-окуляри, дізнається всю історію собору. Від моменту його заснування й аж до сумнозвісної пожежі 2019 року. Масон, шарпантьєр, вер'єр. Організатори віртуальної екскурсії розповідають, створили її, щоб нагадати людям про велич цієї споруди та вкотре наголосити, наскільки Нотр-Дам-де-Парі важливий для Франції. Віртуальна реальність дозволяє зробити те, що в реальному житті в цей момент неможливе. Саме тому просто зараз ми пропонуємо нашим відвідувачам сходити до Нотр-Даму та місць, які нині зруйновані пожежею. Ми спробували зробити це занурення емоційним, аби передати людині реальне враження від побаченого. Відвідувачі ж у захваті. Я шокована. Приємно, звичайно ж. Коли ти звикаєш, то зовсім забуваєш, що це віртуальний світ. Мене вразило те, як організатори торкнулися минулого. Тобто ти не просто ходиш і розглядаєш споруду. Паралельно тобі розповідають найцікавіші факти про собор. І роблять це дуже професійно. Дякую організаторам за таку ініціативу і Патрік Шове, настоятель Нотр-Дам-де-Парі. Він теж відвідав віртуальну екскурсію. Собор зачинений уже майже 3 роки, і за цей час його могли відвідати десятки мільйонів осіб. І поки ми чекаємо, коли його відбудують, люди можуть відвідати цю екскурсію і потім похизуватися. Я був у Нотр-Дамі, хоч і віртуальному. Розробники радіють, їхня ідея людям припала до душі. Розповідають, працювали над реалізацією довго, бо детально відбирали фото, відео, вивчали архіви й документи. І все, щоб максимально точно відтворити собор у віртуальній реальності. І як зазначають відвідувачі, їм це вдалося. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». Понад 3 мільйони за сторінку коміксу. За рекордну суму продано аркуш оригінальної ілюстрації до історії про людину-павука Майка Зека 1984 року. На малюнку він зображений у чорному костюмі. Аукціон провели в американському Далласі. Невідомий колекціонер не пошкодував за цю сторінку 3 мільйони 360 тисяч доларів. І поки що все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.